Трудове рабство, сексуальна експлуатація та торгівля людьми – це не позаминуле століття, а страшне сьогодення. Щороку у світі майже мільйон осіб продають за кордон з метою експлуатації. Жертвами торгівлі людьми від початку незалежності нашої держави стали більш ніж 120 тисяч українців. Як не стати рабом у 21 столітті? Дивіться далі. Закликають учні другої Хмельницької гімназії. Підлітки влаштували флешмоб, аби нагадати – рабство нікуди не зникло. Зараз світ дуже невпевнений, все може зараз статися, і люди повинні про це знати. Більше ніж 20 мільйонів людей у світі саме у цю хвилину страждають від примусової праці. За роботу грошей їм не платять, пересування обмежують, відбирають документи та застосовують фізичне та сексуальне насилля. Експерти кажуть, Україна не виняток, рабство є у кожній країні. Та найстрашніше, українці можуть стати трудовими рабами навіть на своїй землі. Перше місце займає Російська Федерація, друге, третє – там Турція, Чехія, Польща ділять, а четверте місце – де громадяни України потерпають від цього злочину – це Україна. Волонтери-школярі перевірили, чи знають про небезпеку їхні друзі. Більшість все-таки дітей говорять, що торгівля людьми для них – це злочин, що торгівлі людьми на Україні і для деяких вона існує, для деяких – ні. З початком війни на сході України з'явився новий вид рабства, кажуть експерти. Дуже чітка форма експлуатації – це примусове втягнення до участі у збройних конфліктах або у кримінальну діяльність, примусове втягнення. І це приклад, будь ласка, людей виводять з будинку, ставлять перед стінкою, наводять зброю і кажуть, або ви бігаєте як ополченці, або ми зараз вас тут, якби і все. І людина має погодитись. У такому випадку людина дійсно потрапляє у безвихідь. Однак більшості ситуацій, пов'язаних з рабством та торгівлею людьми, зарадити можна. Як не потрапити у халепу, розповіли школярі. Потрібно звертатись до турагентства, яким ти довіряєш, які вже перевірені роками, якщо вам радять, вам близькі люди, і ви знаєте, що їм можна повірити. Також не вірити в різні махінації, що буде дешевше поїхати туди кудись, не віддавати чужим людям свій паспорт і не довіряти їм. Не допізна гуляти по вулицям, не ходити по різним провулкам, де темно, де немає світла. Бажано ходити після 8 годин, вже зараз тим паче темно, зима, з батьками, з кимось дорослим. Ще хоча б, навіть якщо от така ситуація, хоча б особливо для дівчат знати якісь прийоми самозахисту. А експерти додають, перед тим як їхати за кордон, треба дізнатися усе про те, куди їдеш. Тим паче, що зараз це не проблема. У мережі інтернет чимало сайтів, які можуть вберегти ваше життя і здоров'я на чужині.